Про жахаючу знахідку співробітникам центрального райвідділу міліції повідомив перехожий. На березі річки він знайшов підозрілий чобіт, з якого і почалось дане розслідування. В ході осмотру даного міста було встановлено, що в ботинці присутствують останки, костні останки чоловіка. На місці знахідки одразу стало людно, з'їхалися представники різноманітних служб. Зокрема, водолази першими приступили до роботи. Огляд річкового дна виявив ще одну не менш жахаючу знахідку – затоплене авто. Тут прийшла черга важкої техніки. Краном потоплену Таврію було піднято на поверхню. Вся в мушлях та водоростях, автівка стала останнім прихистком для двох людей. Їхні скелетовані залишки були виявлені в салоні. Нами була проведена робота і встановлено, що у 2007 році в районі, мікрорайоні Намив були, пропали двоє людей, мужчина і жінка, і вони уїхали на даному автомобілі. Наразі знайдені залишки відправлені на експертизу, аби спеціалісти достовірно встановили особу потерпілих. Правоохоронці тим часом займатимуться з'ясуванням обставин загибелі чоловіка та жінки, родичі яких з 2007 року вважали їх безвісті зниклими, але тепер точно знають, чекати на їхнє повернення марно.